благодійному фонді «Карітас-Бережани» надають допомогу переселенцям. Щодня до них звертаються приблизно 20 або 30 людей, розповідає волонтерка Ірина Колісник. Тут людям видають продуктові набори. 73-річна Надія Шарапова із дочкою переїхали з Донеччини. Дочка має інвалідність. Жінка каже, приходять до «Карітаса» за допомогою двічі на місяць. Молока дали, якесь варення. Ні, то не. А ми, о, навіть ми, це не перший раз дають. Люди тут, я таких людей, мені кажеться, не зустрічала. Чи може у нас у це горе так об'єднані? Дуже добрі люди, чесне слово. Ірина Колісник реєструє людей, яким видають набори. Запитує контактні дані та місце проживання. Продукти, гігієна, дитяче харчування, одяг, так, постіль, подушки, пододіяльники, пледи, ну все, що нам привозять, ми стараємося дати. Кейс-менеджерка благодійного фонду Надія Іваненко каже, допомагають всім, хто до них звертається. Це переселенці та малозабезпечені люди. Обслуговуємо не тільки нашу Бережанську громаду, Саранчуківську, Нараївську. Приїжджають з Козови, з Підгаю чи з інших міст. Ми нікому не відмовляємо з того, що можемо допомогти. У «Карітасі» також є кабінет психолога. Христина Котовська займається арт-терапією. Так, каже, допомагає дітям справлятися зі стресом під час війни. Дитина в цей час може, граючись, спілкуватись, розказувати про себе. Одним з найважливіших етапів – це коли дитина приходить перший раз до психолога, це допомогти дитині відчути безпеку. Зараз психологиня працює із 10-річною Софією. Це перше заняття дитини. Я робила гусеницю і хату, і друзів з охоронцем. А це соціальна пральня. Тут люди зможуть безкоштовно випрати свої речі, розповідає волонтерка Ольга Бердадин. Тут у нас є пральна машинка, розрахована на 30 кілограм. Ми можемо брати тут великі габаритні речі, такі як навіть матраси, ковдри. Так, і тут у нас теж є 4 пральних машинки і сушка. Пральню поки не запустили, мусять ще провести лінію електромережі. Все решта готово, каже Ольга. За її словами, над цим проєктом працювали рік. Найдорожче коштувала велика пральна машинка – 230 тисяч гривень. Більшу частину грошей зібрали самі. Зрештою допоміг «Карітас Україна». Малі машинки допомогли купити благодійники. Тут буквально метрів 300 є гуртожиток, де проживають внутрішні переміщені особи. І буде якраз для них дуже зручно прийти сюди і попрати все, що їм необхідно. І так само це є для наших осіб в складних життєвих обставинах. Соціальну пральню облаштували в приміщенні колишнього проборства. Церква надала це приміщення безкоштовно. Соломія Струз, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.